міський голова Тернополя Сергій Надал. З нами на прямому зв'язку та Олексій Каспрук, це міський голова Чернівців. Почнемо з пана Надала, який, з яким ми знаємо, поспішає. У вашій області є вже інфіковані на коронавірус. На жаль, є і медичні працівники. Ми про це говорили, що саме на Тернопільщині вже є інфіковані четверо, якщо я не помиляюся, медичних працівників. Розкажіть, яка станом зараз ситуація в місті? От загалом, що відбувається, чи дотримуються тернополяни карантину і медична сфера, чи вона якимось чином зараз отримує те, чого їй бракує? Добрий вечір, шановний ведучий, шановна студія, добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні на цю годину в Тернопільщині зафіксовано 15 випадків хворих на COVID-19. З них 14 – це мешканці населених пунктів Тернопільської області і один – мешканець міста Тернополя. Хочу сказати, що сьогодні все лікування всіх хворих на ковід, особливо тяжких хворих, проводиться на базі лікарні міста Тернополя. Це Тернопільська міська лікарня швидкої допомоги, також Тернопільська міська дитяча лікарня. На жаль, у нас немає жодної обласної інфекційної лікарні, тому хворих з цієї області везли до цього часу практично всіх до міста Тернополя. Медичні заклади Тернополя на даний час, ті, які призначені для лікування хворих на ковід, забезпечені всім необхідним. Це стосується і медпрацівників, це стосується і обладнання, яке є. На даний момент цього ми не зупиняємося. Ми замовляємо і придбаємо щодня нове обладнання, замовляємо і придбаємо тести, засоби захисту, але мусимо знавати, що сьогодні це великий дефіцит в країні. Сьогодні їх дуже важко знайти. Сьогодні ми шукаємо через свої особисті знайомства за кордоном. Сьогодні ми маємо той факт, що дуже багато постачальників, в принципі, відмовляються працювати за бюджетні кошти. І сьогодні хочу подякувати, користуючись нагодою, нашим підприємцям, тернополянам і вихідцям з Тернополя, які сьогодні це розуміють і допомагають нам в придбанні цього необхідного обладнання. В Тернополі сьогодні запроваджена надзвичайна ситуація. А починаючи з суботи, громадський транспорт тимчасово припинив рух. Працює лише спецтранспорт по спецрейсах, який доставляє в певні години зранку і ввечері на роботу і з роботи лікарів, працівників аптек, працівників харчової промисловості, молокозаводи, хлібзаводи, продуктових магазинів, спецслужб, а також комунальники, які, тобто всіх тих суб'єктів критичної інфраструктури, які мають забезпечити повноцінне функціонування роботи міста. Як ви гадаєте, у вас є оця зупинка транспорту, в деяких містах є, а деяких нема? По досвіду Тернополя, треба по всій Україні централізовано, наприклад, зупиняти громадський транспорт в містах? Чи це ситуативно має відбуватися? Насправді ми це оцінимо через декілька місяців. Сьогодні варто брати досвід Італії і Іспанії, де гралися в демократію, і маємо сьогодні результат. Я дуже не хотів би, щоб наші міста стали повторенням цього. Тому сьогодні треба вести максимальні засоби впливу для того, щоб максимально обмежити будь-яке перебування людей разом. Сьогодні лише самоізоляція, лише уникнення публічних місць може дати можливість зупинити нашестя цього вірусу і лікарям займатися лікуванням лише важкохворих, а не розпилятися на всіх. А сьогодні відомо, що громадський транспорт є одним із джерел перенесення інфекції. Тому навіть на спецрейсах у нас діє обов'язковий температурний скринінг, а також обов'язковий масковий режим. І я прошу вибачення всіх тернополян, я знаю, що дуже багатьом це не подобається, але це робиться виключно для того, щоб заради того, щоб упередити швидкість просування цієї інфекції.